Вітаю усіх, хто цікавиться останніми подіями в місті. В ефірі інформаційна програма «Южницькі новини». Для вас у студії працює Володимир Курбатов. І у найближчі хвилини я і мої колеги розкажемо вам про таке. Чому після роботи сміттєвозів на асфальті залишаються брудні плями? Рушник чи зона для розваг? Як виглядатиме проспект після реконструкції? В Южницькій галереї пройшла виставка талановитої художниці Лілії Футурист. Рушник чи зона розваг – такі дві різні концепції були запропоновані на проєкту реконструкції проспекту Миру. У виконкомі відбулася презентація проєктів від одеської фірми «Южна Пальміра» та київського архітектора Юрія Серьогіна. Після спільного обговорення прийшли висновку, що зусилля двох архітекторів необхідно об'єднати. Наші журналісти дізнавалися подробиці та запитували жителів міста про необхідність реконструкції проспекту Миру. Активно обговорюється проєкт реконструкції проспекту Миру. На розширеній нараді у виконкомі свою презентацію представив архітектор зі столиці Юрій Серьогін. Проєкт одеської фірми «Южна Пальміра» чиновники дивилися уже у вузькому колі. Посадовці розглянули запропоновані варіанти та внесли свої корективи. Символ міра, шар, голубі, мір, фонтани. Ми це хотіли обговорювати, там якась задача ставилась. Вам общая задача не ставили, вы сделали так, как вы считаете нужным. Это нормально. Ну, во-первых, она была чересчур насыщена, даже перенасыщена, получается, различными идеями. У нас совсем другое было видение проектуры. И насчет размещения объектов и концепции. Поэтому я надеюсь, что уже как новую концепцию они с нами согласуют, и мы отработаем, представим на обсуждение уже более нормальную идею. Хотелось бы, чтобы проспект был более открытым, чтобы он выходил, потому что во все рамки красных линий, получается, они сделают только центральную пешеходную часть. А в красных линиях входит и проезжая часть, и также пешеходные зоны вдоль домов. Это тоже все входит в проспект. Архітектори презентували дві абсолютно різні концепції. Представник Южної Пальміри запропонував розділити проспект на декілька зон. Дитяче місце для відпочинку, атракціони, площадка для ролерів, кафе та територія для ярмарок. Центральна частина проспекту у його задумі оформлена фонтанами. Юрій Серьогін бачить майбутній проспект у вигляді рушника. Елементи вишивки складатимуться з квіткових композицій. Також на проспекті будуть доріжки для велосипедистів. Хотелось разбить на большие зоны, сделать зоны для различного возраста, для детей до 9 лет, для детей до 14 лет, для подростков. Мы предлагали сделать этот роллер-дром, упрощенный совершенно, потому что считаем, если детям не дать, они сами возьмут. Дать нормальную территорию, огородить ее – это и здорово для них, и здорово для окружающих посмотреть. Ну, проспект обязательно должен быть продолжением центральной площади. Он должен в себе нести функции, в первую очередь, отдыха, развлечений для всех возрастных групп. И в то же время он должен иметь и символику. Это проспект Мира, в городе много выдающихся людей, почетных граждан. Они должны быть здесь присутствовать. Одна з основних функцій проспекту зараз – це зона для прогулянок молодих батьків з дітьми. Проте ця вулиця в Южному не відрізняється від подібних бульварів в інших містах. Жителі міста погоджуються з необхідністю реконструкції проспекту Миру. У них є свої побажання. Давайте дізнаємося, якою вони бачать головну вулицю міста. Я вважаю, дитячі площадки повинні бути по бокам. Дитячі площадки, скам'ячки у нас є, у нас дуже хороший мер. Урни у нас є. Я думаю, скоріше всього, площадки дитячі. Дискотеки навряд чи, клуби якісь. Ну, клуби, я думаю, їм не подобаються клуби. Клуби ночні, їм подобаються. А більш такі якісь познавательні, мені здається, потрібні. Такі розвиваючі, познавательні, щоб їх заінтересувати. Ну, я вважаю, що на проспекті не повинно бути, як у нас раніше була батутів, то в моєму випадку, пусть краще вони будуть окремо. А так, как бы я считаю, что дорога должна быть лучше. Ну, может, как-то больше облагораживать именно территорию возле самого проспекта, какие-то цветы более. Так, потому что лавочки, может, получше, как бы кое-где есть такие уже побитые. Вот туалет, да, потому что общественного туалета у нас в городе в центре нету. Мне сложно сказать, насколько это будет, как это будет все выглядеть, я не видела, поэтому так сказать. Но вообще я знаю, что у нас проспект больше для прогулок, поэтому я думаю, что убирать именно прогулочную часть не стоит, как по мне. Я бы добавил немного лавочек, добавил бы какой-то фонтанчик с водой,
качелек каких-то или что-то в этом духе. Честно, я бы хотел, чтобы построили Макдональдс и все, и какую-нибудь маленькую кафешку, где можно было посидеть. Сделать какое-то такое место, где можно было там посидеть в интернете. Як виглядатиме проспект Миру, буде відомо після 26 вересня. Наразі архітектори вирішили об'єднати зусилля. В будинку номер 21 по вулиці Григорівського десанту сталася пожежа. Загорілася квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Як розповіли мешканці будинку, пожежна машина прибула на місце швидко. Це дозволило оперативно загасити вогонь. За словами сусідів постраждалих, власники квартири здавали її в оренду. За нашою інформацією, спалах стався через невимкнену праску. Коментувати на камеру подробиці пожежі сусіди відмовились. Офіційний коментар від рятувальників отримати також не вдалося. Южниці скаржаться на плями від сміттєвоза біля своїх будинків. Зранку о 6 годині спецтехніка починає вивозити сміття з під'їздів багатоповерхівок. Послуги надає комунальне підприємство «Южтранс». Спецмашина залишає брудні калюжі на асфальтному покритті по всій території міста. Двірники намагаються змити плями, деякі навіть засипають їх піском. Проте марно. Дізнавалися про проблему Юлія Гринишина. З кожного мікрорайону міста щодня, окрім неділі, декілька спецмашин вивозять сміття. Під час роботи сміттєвоза на асфальт біля під'їздів стікає рідина, після чого утворюються плями та навіть калюжі. Мешканці будинків не задоволені такими наслідками прибирання. Деякі жителі зазначають, що проблема протікання сміттєвоза загострюється саме в літній період. Звісно, літом, особливо, коли багато дуже відпочиваючих, і культура користування мусоропроводом, знаєте, залишає бажати кращого. Якщо деякі люди навіть в суп туди виливають. Виділа сама лично. Вот там, вот, там вот, да. В этом доме машина забирает мусор, и она слила, помыли. Именно и такая вонь, что не пройти. И мы обходили, чтобы наступать в этом. На бруд, що залишає після себе сміттєвоз, скаржаться не лише мешканці Южного, а й підприємці. Керуючий одного з кафе зазначає, що бруд з калюж розповсюджується по всьому місту. Забруднена територія навколо закладу створює неестетичний вигляд для відвідувачів. Утром, коли мусорна машина приїжджає і на цій площадці роблять загрузку відходів, з нього буквально в сенсі тече жидкість. Вот эта вот жидкость. И это каждое утро, и она размером там с 2-3 метра квадратных. И это все ногами тянется по площади, в один магазин, к нам. На это никто не обращает внимания. И полдня, пока она не высохнет, стоит страшный вонь. Ми звернулись до директора комунального підприємства «Южтранс», що надає послуги вивозу сміття в Южному. Володимир Суханов пояснив, що машина протікає лише в літній період, коли 30% усіх відходів становить рідина. Это все связано, это происходит всегда летом, когда идет вот овощи, арбузы, фрукты, помидоры и тому подобное. То есть жидкость, которая собирается, она вся поступает с контейнера, вся поступает в бункер, в емкость машины. Машина, естественно, еще раз говорю, это не водовоз, а это мусоровоз. То есть идеальной герметичности все равно нет. Плита, которая прессовочно становится, стоит внутри бункера, в котором перевозятся твердые бытовые отходы, она там двигается. То есть вот эти вот все свойства, то есть и заварить, если получается отверстие маленькое, через которое там протекает жидкость, ее заварить практически невозможно, потому что когда начинаешь варить, с маленького отверстия делаешь большое. То есть прикоснулся, и оно, ну, металл теряет все свои свойства. Планується, що до кінця року за кошти міського бюджету буде придбана нова спецтехніка для вивозу сміття з Южного. Наразі для покупки комунальне підприємство «Южтранс» готує необхідний пакет документів. Проблема бруду є актуальною і для міського пляжу. На території наметових таборів після від'їзду відпочивальників залишились купи сміття. Контроль за чистотою на пляжі здійснює комунальне підприємство «Екосервіс». В період літнього сезону було вивезено близько 820 контейнерів сміття. Проте очистити територію поблизу скель «Екосервіс» не поспішає. Комунальники зазначають, що прибрати почнуть після Дня міста. Вивіз сміття здійснюватиме комунальне підприємство «Южтранс».
Сейчас уборка не производится, потому что на данный момент там еще находится палаточный городок, еще не все разъехались, и наше предприятие сейчас полностью занято подготовкой к городу. Мы сейчас начинаем побелку, у нас покос, у нас уборка. Вот. Как подготовимся к городу, сразу же произведем зачистку. В Южницькій галереї відкрилася виставка «Лілії футурист». Художниця та дизайнерка вже вдруге виставляє свої роботи у Южному. Емоційні та насичені картини не залишають байдужими мешканців міста. Наші журналісти також відвідали галерею. Обличчя забутих світів – таку назву має виставка художниці «Лілії футурист». Більше 50 картин з власної колекції представлено глядачам. Полотна зображують жіночі та чоловічі обличчя з різноманітними емоціями. Етнічні мотиви та візерунки доповнюють образи. Натхнення художниця черпає з подорожей, емоцій випадкових зустрічних та близьких людей. Але найулюбленішими музами дівчини є діти. Їх емоції завжди є справжніми. Творю, як чувствую. Как вижу, как чувствую, хочется что-то донести, сказать. Просто делаю это, потому что мне нравится. Не задумываюсь о чем-то другом. На відкритті Лілію вітали друзі та знайомі. Також підтримати художницю прийшли її мати та чоловік. Я очень доволен тем, что моя жена творческий человек, потому что она рисует, мне это очень нравится. Меня пытались посадить позировать, но не вышло на самом деле. Поэтому она украдкой, судя по всему, насколько я могу судить по картинам, подглядывает за мной и, в общем-то, использует меня как позера, но об этом я, наверное, даже не догадываюсь. Свої картини художниця переважно пише у стилі графіка. Під час роботи користується виключно пером, тушшю та акриловими фарбами. Фломастери та маркери популярність сьогодні серед митців не використовує. Зізнається, що хоч вони і мають широку кольорову палітру, все ж не передають емоції. У мене з узорами особа зв'язь. Мені здається, узор – це... Лучшее времяпрепровождение. Все сложные линии, все сложные элементы я выполняю тушью и пером. Картини можна подивитися у Южницькій галереї щодня з 10:00 до 18:00. Виставка працює до 4 жовтня. Ось такі новини в нашому місті на цей час. Я з вами прощаюся до 16 вересня. Зустрінемося з вами в цей же час у п'ятницю. Тож залишайтеся з нами та будьте здорові!